що вдивлялися в мене, пропікали, затягали в себе. А переді мною вже виростала нова вулиця, і в кінці її стояла Валерія. «Це не Валерія, а Глорія», – подумав я, і побіг до неї, але вже вулицею Старої Вишні, а може і якогось іншого маленького містечка. На цьому бігу і прокинувся. Голова хоч і була важкою, мов хтось начепив на вуха гирі, але не боліла. За вікном прозирало чисте небо, наче й не було вчора похмурого дощового дня. Я подумав, що десь там, за рогом будинку, напевне, виглядає і сонце. Але наступна думка викинула мене з ліжка. Якщо сонце, отже я запізнився на роботу. Та, усвідомивши себе на ногах, засміявся. До біса роботу, нудне щоденне висиджування, шкрябання папірців, підготовку нудних, невартих і ламаного шеляга справ. Коли позаду в мене ніч, заради якої варто жити. Я чогось таки вартий. Жити можна і в цій дикій, осоружній провінції. Звісно, сьогодні обережно наведу довідки про Нілу. Якщо вона має погану репутацію, то навряд чи доцільно продовжувати роман. Хіба що приходити до неї такими темними вечорами, як минули. Ах, хай йому біс. Ти міркуєш, мов би, звичайний старовишнівський житель. Дорікнув собі я і почув чиїсь кроки за вікном. Поглянув туди і побачив зігнуту спину моєї господині, матері Глорії. Вона продибала до хвіртки, а мені чомусь зробилося ніяково. Чому? Голови вона не повертала, мене в одних трусах посеред кімнати побачити не могла. Тоді чому? Я не знайшов відповіді і відчув, що в кімнаті досить холодно, а напалити зранку грубку, яка виходить одним боком з Лориної кімнати до моєї, господарі чи сама Глорія не здогадалися. Тут я збагнув, що крім холоду, мене мучить ще й голод. Часу готувати щось не було, і на швидку руч, поголившись електробритвою та умившись на дворі, бррр, яка холоднюча вода, незважаючи на те, що сонце справді викочувалося на небо, я так само на бігу вдягнувся і вирішив, що поснідаю в їдальні неподалік суду. Ходьба вранішньою вулицею, де вже господарював листопадовий приморозок, збадьорила. Дорогою я остаточно вирішив, аби хоч трохи розтривожити сонний старовишнівський курник, хай би там як, а таки продовжу роман з Нілою. Судячи з усього, я їй сподобався, як і вона мені. Цікаво, за що її били ті двоє? За легковажну поведінку, зраду котромусь із них? В їдальні сиділи лише двоє чоловіків за пляшкою пива. Склянки біля них були наповнені бруднувато-білою піною. Я подивився на порожні столи, на яких виднілися сліди бозна яких патьоків, на картину якогось місцевого художника на стіні, дівчина серед поля з букетом квітів і пучком калини в руках. У моїй голові з'явилося відчуття, що я міг би зайти до цієї їдальні 10 чи 20 років тому і застати таку саму картину і в залі, і на стіні. Двох цих чоловіків, які нітрохи не помолодшали б, буфетницю, що, спираючись на прилавок обважнілими грудьми, думала б свою нескінченну думку, чи бачила вранішній сон, в якому їдальня перетворюється на залу, куди хтось невидимий намагався заштовхнути ще одну пару любителів пива, ще двох таких, як я,
випадкових снідальників, котрі не мають домашнього прихистку для тіла і душі. Треба буде зайти сюди ввечері. Часом тут буває людно, майнула у мене думка. Я хотів би поснідати, сказав тихо і подумав, що мені таки не хотілося б розбудити буфетницю. З кухні долинув брязкіт посуду, жіночий голос покликав якусь Катю, котра досі не почистила картоплі. Буфетниця все ще дрімала. Мабуть, сьогодні день такий, що й пиво не йде, почув я голос одного з тих двох за столом. Віро, чому у тебе пиво тепле? Спитав другий. Буфетниця отямилася, але не відповіла, а подивилася на мене так, наче я прийшов зачинити їхню їдальню назавше. «Доброго ранку», – сказав я. «Є тільки шніцель і чай», – замість «доброго ранку», – відповіла буфетниця. «Будете брати?» «Буду», – приречено погодився я. «Катю!» – загорлали з кухні уже погрозливо. «Так ми ніколи не зваримо супу!» Я проте намагався усміхатися. Сьогодні мені хотілося усміхатися. Шніцель, звичайно ж, був підгорілим, а чай – теплою, підсолодженою водичкою. Та я ковтнув їх за одним подихом. Голодне з'їсть і холодне, а ці так звані страви були теплими. Чемно подякував буфетниці, хоч дякувати не було за що. Але сьогодні мені хотілося дякувати. Зустрівши на площі працівника районної ради, з яким нещодавно познайомився, я перекинувся кількома словами, порадів разом з ним добрій погоді. При підході до суду сказав комплімент своїй співробітниці, хоч зовні та й характером вона скидалася на бабу Ягу. Сьогодні вранці мало початися слухання справи про спробу пограбування крамниці в одному із сіл району. Справа мені видавалася ясною. Грабіжник, на якого вказав посварений з ним сусід, визнав свою вину. Вів засідання сам Микола Мефодійович. Тому я мав принаймні півдня вільного часу. Я, звісно, замельдувався. Примітка. Замельдуватися, з'явитися. До нього терпляче з посмішкою вислухав розмірковування про сьогоднішню справу, отримав ще одну папку з проханням дати оцінку. Микола Мефодійович повідомив, що він уже отримав зауваження за те, що й досі тримає мене помічником. Я міг би перейти слідчим у прокуратуру, але він хоче, щоб я лишився в суді. Одному із суддів Микиті Григоровичу до закінчення терміну суддівства за віком усього рік. Я подумав, що ліпше було б працювати слідчим, але нічого не сказав. У приймальні я пожартував із секретаркою, в коридорі почув уривок розмови людей, котрі чекали початку судового засідання, спустився на свій перший поверх, сів за стіл, став гортати щойно отриману справу і вже за кілька хвилин зрозумів, що не можу ні про що думати, окрім Ніли. Невже вона не зателефонує? Подивився за вікно. Майданом простували одинокі перехожі. Сонце освітлювало дерева й будинки так яскраво, мов би в містечку була не осінь, а весна. Тепер стара вишня здавалася свіжовимитою і радісною. Додай і щасливою, бо щасливий ти сам, сказав я собі. Щасливий, що покохався з якоюсь повією, котру інші безжалісно били. Я пригадав раптом свій вранішній сон. За цих 3 місяці Валерія дзвонила двічі. Я написав їй листа. Писати не було чого,
а написати правду не насмілювався. Останні тижні я став сумніватися, чи справді розлюбив Валерію. «Мою Валерію», – кепкував, але не міг себе примусити думати інакше. Все вирішилося само собою. Я зрадив Валерію, зробив це легко, але ж, з іншого боку, жодних обітниць їй не давав. Мої думки перервав телефонний дзвінок. Я зняв трубку і почув чийсь сміх. «Пане суддя?» – почулося крізь той тріскучий сміх. «Помічник голови суду», – уточнив я. «Кого вам треба?» «Не впізнаєте?» Він засміявся ще голосніше, і я впізнав. То був голос жебрака, який зустрів мене у ніч приїзду до Старої Вишні. «Впізнаю», – сказав я. «Що вам? Пан суддя не хоче дізнатися, що сталося цієї ночі?» – спитав він і, мов би, вдавився сміхом. «А що ста?» Та він уже поклав трубку. Я стискав слухавку і відчував, як щось у мені геть опускається. Серце почало бухати на весь кабінет, а шлунок, печінка – все наче сповзало донизу. Тремтячою рукою опустив трубку на важіль і… І тут же квапливо набрав номер чергового місцевої міліції. Назвався і попросив поінформувати, мовляв, для голови суду, що трапилося в місті цієї ночі. «Цієї ночі? Вам у місті чи районі в цілому?» «У місті у Старій Вишні. Одне пограбування і одне вбивство чи самогубство?» «Само?» – я затнувся. «Ви сказали самогубство?» «Ще точно не встановлено. Існує попередня версія». «Як це сталося?» «Дівчину задушили подушкою, а можливо, задушилася сама». «Дівчину?» – я весь похолов. «Як її звали?» «Трачук Неоніла Петрівна». «Ніла? Ви її знали?» – у свою чергу здивувався черговий. «Трохи знав. Знічено спромігся відповісти я йому». Відчув, що ось-ось або грубо вилаюсь, або розплачуся. Тому поспішно подякував і поклав трубку. «Може, це збіг?» – подумав і зрозумів, що обманюватися не варто. «Не варто. Не треба. І що там ще?» Загинула дівчина, яку я цієї ночі так пристрасно, ледве познайомившись з нею, кохав. «Яке огидне слово!» – подумав я. «Огидне зараз, у цей момент. Більше підходить інше. Брав. Брав. Злягався. Як там ще?» Чомусь мені лізуть до голови брутальні слова. Із заціпеніння мене вивів голос за дверима. Я стукнув кулаком по столу і підвівся. Треба було щось робити, якось діяти. Але як? У мене після цього дзвінка більше не було сумніву. Жебрак чи хто він там, істота реальна. Нікуди не поїхав, не подівся. Мало того, він стежить за мною. Я спинився біля дверей. Якщо Нілу задушили, то підозра могла впасти і на мене. Невже ті двоє чи жебрак чатували, доки я піду? Ніхто в будинку, крім самої Ніли, не бачив і не знав, коли я пішов від неї. Двері зачинив я сам. Вона так хотіла. Але якщо хтось мав ключ... Втім, мене бачила мати Ніли, отже я став головним підозрюваним. Щоправда, були дивні слова матері, але що вони важили, я не знав. Я притулився до дверей і якихось 2 чи 3 десятків секунд стояння із заплющеними очима було досить, аби збагнути. Мене вже шукають. У такому маленькому містечку, як Стара Вишня, легко знайти підозрюваного у вбивстві.
якщо є його точний опис. До того ж, пригадав я, мати Ніли знала, що я недавно живу в їхньому містечку. Я зрозумів, що слідчий чи працівник карного розшуку навіть цього заштатного містечка здатен вирахувати потенційного злочинця, маючи такі дані, і вирішив піти на зустріч небезпеці. Але перш ніж вийти, збігав нагору до секретарки голови і спитав, чи знала вона Нілу Трачук. «Нілу Трачук?» – перепитала секретарка. «Це старого Трачука, який працює кочегаром у першому дитсадку». «Так», – сказав я і подумав, що в містечку справді всі-всіх знають. «З нею щось трапилося?» – зацікавлено подивилася секретарка. «Так, трапилося. Її вбили». «Нілу? Вбили?» – чомусь страшенно здивувалася секретарка. «Здається, так. Ви її добре знали?» «Не дуже. Вона жила неподалік моєї тітки. Вчилася на 2-3 класи пізніше від мене. Вона десь працювала?» «Десь? Чому десь? Вона була вчителькою музики. Здається, збиралася виходити заміж». «Заміж?» – витріщився я, пригадавши поведінку вчительки музики цієї ночі. «Чому ви здивовані?» «Я, наприклад, уже 7 років заміжня», – сказала секретарка. «А Ніла тільки на 2 чи 3 роки молодша за мене. Їй давно пора було заміж». Тітка казала, весілля після водохрещі збиралися робити. «А хто її наречений?» Витиснув я з себе, не знаючи, що й думати. «Та ви його, мабуть, не знаєте. Стьопа Колбунів, інженером на льонозаводі працює. Взагалі-то він років на 10 за неї старший». «Дякую». «А як її вбили?» – спитала секретарка навздогін. «Не знаю. Здається, задушили». «Задушили?» Жіночий зойк прищемили двері. Люди в коридорі здивовано дивилися на мене. Мов ошпарений вискочив я на двір. Над старою вишнею яскраво світило сонце. Пригадалося, що таким самим сліпучо-яскравим і великим воно було того першого серпневого ранку. Я спинився. Холодний вітер налетів і вдарив, ледве не збив з ніг. Переді мною лежав порожній майдан. Оперативний уповноважений карного розшуку, якому доручили справу про смерть Неоніли Трачук, чоловік років 30-32, отже, тільки трохи старший від мене, правда, із залисинами і невеличким, але виразно окресленим животиком, влаштував мені справжній допит. «Ви переконані, що жодного разу не зустрічали її до цього вечора?» – спитав він, коли я закінчив розповідати, не приховуючи нічого, навіть того, що ми провели майже 3 години в ліжку. «Ні, уявіть собі», – відповів на його запитання. «А тих двох, котрі били її?» «Також ні. Могли б упізнати?» «Сумніваюся. Було дуже темно, хоча міг би спробувати. Ніла, напевне, їх знала». «Ніла», – сказав оперативник і злегка побарабанив короткими пальцями по столу. «Ніла. Звучить інтимно». «Не інтимніше, ніж будь-яке інше ім'я», – розсердився я. «Так вона назвала себе. Так називав і я». «Що ж, вона відразу пройнялася до вас такими почуттями?» Він навіть не приховував підозри. Але мені було плювати і на його підозру, і на манеру вести допит, розвалившись у кріслі. Я думав про зовсім інше. «Не знаю, чи вона чимось там прониклася», – сказав я, тамуючи лють.
яка темною хвилею дедалі відчутніше накочувалася на мене. Я не вбивав її і не збирався вбивати, принаймні, у найближчі 3 роки. Чому саме 3? – купився він, і це було моєю першою маленькою перемогою. «Бо стільки, напевне, пробуду в старій вишні», – пояснив я так спокійно, що аж сам здивувався. Я приїхав за направленням після закінчення університету. «А хто може підтвердити, що ви вернулися десь біля 3-ї години? Як ви сказали», – спитав він, аж ніяк не зреагувавши на мою неприховану нахабність. «Отже, їм відомий час, коли вона померла», – подумав я, і, як виявилося, після мав рацію. Я майже відразу пригадав світло у вікні кімнати Глорії в час мого повернення і сказав йому про це. Хоча певності, чи бачила вона мене, якщо відверто, не було. Про що я йому теж сказав, хоч сам у це не вірив. А головне, чи підтвердить, що я повернувся саме о такій-то годині? Адже вона могла і не дивитися на годинник. До того ж, повертався від іншої, а в жінок на це диявольська інтуїція. Мені довелося десь 40 хвилин прочекати, доки цей Войло з черевцем, оперативник, не без деякої злостивості, подумав я. З'їздив у побуткомбінат і допитав Глорію. За цей час я добряче понудився і поламав голову над тим, що мають означати. А. Слова і поведінка самої Ніли. Б. Слова її матері. В. Самогубство її чи вбивство кимсь. Слова крутилися у дивній круговерті, наштовхувалися одне на одне, розбігалися, щоб сплестися у ті ж самі речення, але так само не означали нічогісінько. Хто цей чоловік? Він не зі старої вишні. Навіщо ти привела його? Він врятував тебе? Ти кричала? І жах. Непідробний жах в очах старої жінки. Втім, не такої старої, років десь за 40. Навіщо молоду вчительку музики били 2 молодих гевалів приблизно її віку? Що могло бути спільного у неї з ними? Я пригадав репродукції на стінах у кімнаті Ніли і завмер. Всі вони були давні, час там, мов би, застиг. Вона їх явно збирала, ще навчаючись у школі. Виняток хіба становив менш застарілий календар з Веронікою Кастро. Він мав свідчити про невисокий рівень мешканки тієї кімнати. Але чи так це було насправді? І нарешті, маючи нареченого, до весілля, з яким лишалося якихось 2 чи 3 місяці, вона веде мене до себе, буквально затягає в ліжко, самобутньо кохається, ніжно прощається, а тоді душить себе. Душить? Двері зачинилися. Замок-автомат спрацював, це я добре пам'ятаю. Хтось подзвонив чи постукав, і Ніла відчинила? Навряд. Навряд? Я стис руками голову. Багато я віддав би, щоб взнати, що трапилося у ті години, коли я вертався до своєї оселі, коли дослухався до квиління Глорії за стіною, коли боровся з лютим головним болем. Я побачив Нілу, яка мене одягає, обціловує, сама гола і безборонна. Про останнє я подумав тільки тепер. Мої ноги, груди, руки – підводиться з колін і дивиться у вічі, мов би щось хоче запитати. Прощається, розумію я. Прощається, уже відчуваючи свою смерть. І питає. Невже питає? Чи я її розумію? Чи відчуваю, що з нею? Але що з нею?
що означає все те, чому я став свідком. Я не знаю і тепер. Мені лише нестерпно хочеться, аби оперативник швидше вертався. Моя самотність наче вийшла з мене і стала за спиною, за вікном, заповнила простір, готуючись поглинути все на світі. Я дивуюся зі своїх відчуттів, але вони не міняються. Це щось нове, думаю я, і здригаюся, бо пригадую свою першу ніч у старій вишні. Те, як я ніс Людмилу-провідницю, яка так само загадково померла. Нарешті з'являється оперативний уповноважений. Я дізнаюся, Глорія підтвердила час мого повернення. Вона не спала. І ще, смерть Ніли настала між 6 і 7 годиною, так встановив лікар. Вона задушила себе вже після відходу батька на роботу, після того, як пробудилася мати. Нарешті я дізнаюся, що мене ніхто не підозрював і не розшукував, бо мати Ніли про мене нічого не сказала. «Чому ж виникла версія про вбивство?» – спитав я. «Тому що ми знайшли там, у кімнаті загиблої, ось це», – відповів оперативний уповноважений і щось дістав із кишені, повагавшись, розтиснув кулака. На долоні лежав гудзик з моєї куртки. Я його відразу впізнав. Я дивився на гудзик і відчував, як вертається до мене щось нерозгадане, що мало завітати до збаламученої голови перед поверненням оперативника. Але водночас я збагнув. Тепер боюся цього, боюся дізнатися щось незвичайне. Таке, що може мені знати не слід. «Ви показували гудзика матері Ніли?» – поспішив я спитати. «Так, і вона сказала, що не знає, чий він». Оперуповноважений пильно подивився на мене. «Я можу йти?» – спитав я, витримавши його погляд. «Так, поки що можете». «Поки що?» «Саме так. Я думаю, що на моєму місці ви теж би підозрювали. Тим більше, що...» Можливо, перебив я і вийшов, перш ніж він встиг щось сказати навздогін. Годин 4-5 після того я боровся із дражливим бажанням піти до моргу і подивитися на труп Ніли. «Це вже було», – твердив собі, згадував свою першу ніч у старій вишні і вкотре не міг нічого пояснити. Раз по раз, що б я не робив того дня, гортав справи, розмовляв із відвідувачами, сидів у залі суду, вертався до ночі, проведеної з Нілою. Вона прощалася через мене зі всім світом. Ця несподівана думка, що прийшла в моєму маленькому кабінеті, вигнала з суду на вулицю. Я знав, де знаходиться морг у Старій Вишні насправді, і все ж пішов чомусь до будинку, де тієї прохолодної літньої ночі мого прибуття зупинялася машина швидкої допомоги, яка везла іншу мертву – Людмилу Черняк. У крамниці господарчих товарів дві жінки оглядали люстру. Чоловік років 50 у потертій куфайці придивлявся до граблів, виставлених у вітрині. За прилавком стояли дві жінки-продавщиці, і одна з них була тією самою, що приходила тоді вночі до своєї крамниці і благала мене заступитися за сина. Я дивився на неї, вона на мене, але навіть тіні ніяковості не було в її чистих, темно-карих очах. Безглуздо було б запитувати, чи пам'ятає вона ту ніч. «Ви щось хотіли купити?» – спитала натомість вона. «Ні, дякую». Я повернувся, щоб іти,
але на півдорозі між дверима і прилавком озирнувся. Вона блискавично відвернулася. «Ну-ну, голубенько», – подумав я, і, ступивши за поріг, вже знав, що робитиму цієї ночі. Вертатися до суду не було ніякого сенсу. Мені хотілося навідатися до будинку, в якому жила Ніла, але, повагавшись трохи дорогою, я повернув назад. Ніленим батькам, надто матері, не до моїх розпитувань за такого стану, коли дочине тіло в морзі, якщо не привезене додому. Я можу викликати лише гнів, і він буде цілком справедливим. Проте, повертаючись назад, я відчув, ніби щось забув, і метрів за 100 ходи все повільнішої і повільнішої збагнув. Мушу побувати на місці, де порятував Нілу. Це була звичайнісінька, незаасфальтована вулиця, заставлена одноповерховими хатами. Вона впиралася в пустир, що тягнувся десь із півкілометра до річки Вишнівки. Річка туго зігнутим луком вигиналася у бік містечка, а тоді різко відверталася від нього і зникала в сосновому лісі. Він підступав до самісінької околиці. Неподалік виросло кілька будинків старовишнівських нових українців. Звісно, тут були не круті замки, як у Львові чи Луцьку, але й тут було видно бажання виділитися. Якось від Миколи Мефодійовича я почув, що за право побудуватися біля лісу виникла бійка між двома місцевими авторитетами. Мікроавторитетами, подумав тоді я. Один із них нібито дав хабар у міськраді за те місце, а другий – у райдержадміністрації. І тепер вони привселюдно стали з'ясовувати, хто більше дав, а отже має право, щоб його особняк був біля самісінького лісу. Микола Мефодійович сміявся, розповідаючи про цей випадок. Казав, що зрештою вони побудувалися поруч і тепер тихо роблять капості один одному. А проте пустир міг би стати добрим місцем для забудови, подумав я. Однак старовишнівське царське село було трохи далі. Визначивши місце на краю пустиря, де ті двоє били Нілу, я постояв, вдивляючись у довколишній простір. Обвів поглядом декілька крайніх хат, тоді подивився в бік річки, поля на другому березі, пробіг очима до лісу, що звідси здавався ледь-ледь синюватим, і вернувся назад. Втупившись собі під ноги, віддався думкам, що, можливо, могли привести мене, якщо не до розгадки, то до якогось поштовху щодо вчорашніх вечірніх подій. Звідси до оселі Ніли не так і далеко. Пройти цією вулицею, повернути на другу, потім ще поворот, і ось перед вами буде добротний будинок, сповнений тепер трауром. Чому ж Ніла опинилася на краю пустиря? Ішла від когось. Але ось крайня хата, від неї можна рушити хіба що в протилежний бік. Іти пізнього вечора через пустир до річки? І це в містечку, де намагаються якомога раніше лягти спати. Де, якщо не всі, то принаймні переважна більшість мешканців чомусь бояться саме таких темних вечорів, наче безлюдними вулицями безперестанно шастають зграї гангстерів і вбивць. В університеті я вивчав логіку, навчався методам ведення слідства і ще всіляким юридичним премудростям і професійним тонкощам. Попорпавшись у своїх знаннях, я відчув, як мене кидає то в жар, то в холод. Ніла швидше за все прийшла сюди на чийсь виклик. І це могли бути або ті двоє, або хтось третій, скажімо, її наречений. Він міг жити десь поблизу. Вона могла його не дочекатися, а підійти.
ті двоє. Зрештою, її наречений міг бути одним з тих двох. Якщо останнє припущення правильне, подумав я, то впізнати його я зможу напевне. Навряд чи вдасться звинуватити його у самогубстві обраниці серця, котру він, можливо, запідозрив у чомусь негарному, але принаймні спробує дізнатися про причину, яка підштовхнула Нілу до трагедії. Я знав, що льонозавод знаходиться десь на протилежному боці міста. Дорогою все ж довелося перепитати. Хвилин за 40 я туди дістався. Степан Колбун виявився високим, худорлявим хлопцем, не схожим на жодного з тих нападників. Він неквапливо витер паклею засмальцьовані руки, подивився на мене втомленими, виразними очима і у відповідь на моє запитання підтвердив. Так, він знав Нілу Трачук. Так, вона вважалася його нареченою. Він уже знав про її смерть. «Давайте вийдемо кудись», – запропонував він. Ми вийшли з невеличкого задушливого цеху, просоченого пилюкою, на двір. Нам дув у обличчя холодний північний вітер. Я подумав, схоже, як не сьогодні, то завтра піде сніг. «Треба було вам одягтися», – сказав я, бо Степан стояв у легкій робочій курточці, накинутій поверх іще легшої картатої сорочки. «Дарма, я звик. Кажіть». Голос у нього видався мені так само стомленим, як і очі, хоч якихось ноток суму я спершу не вловив. Я спитав, коли він востаннє бачив Нілу. Він відповів, що днів 5 тому. Так, минулої суботи. Я розповів, як її врятував. Правда, аби не завдавати болю, яке це мало тепер значення, не сказав, що провів половину минулої ночі у неї. За що її могли бити? І хто? Моє питання неначе повисло в повітрі, такою довгою була пауза. «Бачите, я погано знав Нілу», – сказав він, і, здавалося, став ще втомленішим. І взагалі не знав її друзів. «Різниця у віці?» «Так, різниця у віці. До того ж, я тільки 2 роки тому повернувся до Старої Вишні, і взагалі». Він поліз до кишені, дістав пачку цигарок, простяг мені. Я сказав, що не палю. Тоді він, перевернувши кілька разів у пальцях пачку, сховав її до кишені. Те, що він розповів далі, змусило мене чи не найбільше здивуватися того дня. Виявляється, у місцевій музичній школі, де Ніла вела клас скрипки, навчалася Степанова племінниця. Минулої зими він кілька разів забирав її, бо урок закінчувався, коли вже на дворі темніло, а він якраз проходив повз школу дорогою з роботи. Так він ближче познайомився з Нілою. Він теж любив класичну музику, вони майже подружилися. Ніла йому навіть подобалася. Та влітку цього року вона несподівано подзвонила йому на роботу, попросила про зустріч, а коли вони зустрілися в єдиному у Старій Вишні ресторані, висловила дуже дивне прохання. Вона запропонувала Степанові зіграти роль її нареченого. Навіщо не втримався і вперше перебив я його мову? Я теж ставив собі це питання. Він знову дістав пачку і цього разу таки прикурив цигарку. Проте затягся не жадібно, як можна було чекати, а якось обережно. Тоді під час тієї дивної розмови Ніла попросила мене ні про що не питати. Сказала, що їй це потрібно, аби один чоловік дав спокій.
що ми поуважаємося нареченим і нареченою 2-3 місяці, щонайбільше до Нового року. Потім ми наче б розірвемо наші стосунки, залишившись для всіх добрими друзями. До того ж, вона сказала, що є змога цієї зими послати Олю, мою племінницю, на конкурс юних скрипалів до Луцька. Звичайно, якщо добре позайматися з нею. А якщо ми оголосимо про свої стосунки, а треба, щоб нас і бачили разом, і ми розповіли про майбутнє весілля своїм знайомим, то це ніяких зобов'язань, звісно, на мене не накладе. Я погодився. Він затягся тепер уже глибше. До того ж, Ніла, якщо відверто, мені таки подобалася. Я й подумав, а що як раптом ця гра, яка для чогось їй потрібна, в один прекрасний день перестане бути грою. Я, бачите, вже раз був одружений, опікся, тому до жінок ставився обережно. Але Ніла здалася мені не схожою на інших. Серйозна, музику любить класичну і взагалі. Він затягся ще раз, а тоді пожбурив недопалка на купу сміття, яка лежала біля входу до цеху. Сказав, що ніяк не може позбутися цієї ідіотської звички – палити. Хоч треба кидати, бо вже другий рік, як лікарі виявили в нього виразку. Цієї весни вперше довелося лягти до лікарні, а зараз теж осіннє загострення. Я порадив смоктати цукерки, коли дуже захочеться палити. Він сказав, що знає про цей метод, але терпіти не може солодкого, чай теж п'є без цукру, хоч лікарі тут рекомендують при виразці цукор неодмінно додавати. Він мені подобався все більше. В міру трудяга, в міру невдаха. Не дуже ласий до жінок, напевне, і не надто сміливий при спілкуванні з ними. Я запропонував зайти в цех, бо ж таки холодно. «Ще холодніше у мене на душі», – сказав він. «Уперше, повірте, після розлучення захотілося напитися, як дізнався, що Ніли вже нема. Треба буде піти до її батьків чи хоча б на похорон, а я боюся. Не те, щоб її мертвої, а якось так. Я наче б винен теж у її смерті. Треба було все-таки довідатися, нащо їй та гра була потрібна. А я поделікатничав, та чого там? Хотів не раз спитати». Та не зважився. Бо ж про людське око ми раз чи два на тиждень зустрічалися. Балакали про все на світі, від музики до моди, часом і про політику та всяку єрунду. А те, що їй чимось допомогти треба, а може й порятувати, не здогадався. Далі він сказав, що таки вдягнеться і проведе мене. Це було доречно, бо хоч я й був з одягнутим набагато тепліше, а такий собі змерз, тупцюючи на одному місці. Доки ми балакали, сонце встигло скотитися на тополі старого занедбаного парку, що підступав до заводу. Стало стрімко темніти, і мені чомусь зробилося лячно. Щодо повної темряви, я не почую ще чогось важливого. А те, що далі розповів Степан, було справді чи не найважливішим з усієї його розповіді. Десь на початку осені до них прийшла працювати одна жінка. Він заприязнився з нею, зрозумів, що народжується справжнє почуття, не таке, як з Нілою. Він тижню зо два тому відверто сказав Нілі, що треба розірвати їхні стосунки. Вона благала почекати хоча б до різдвяних свят. І все. Для неї це дуже важливо. Дуже. Вона так просила, що він вперше побачив на її очах сльози. До того ж, саме в січні на канікулах племінниця мала їхати на той осоружний конкурс. Одне слово, він згодився,
хоч кожен день тепер ставав для нього мукою. «Ну от, ви все й знаєте, пане слідчий», – сказав він. «Дякую. Я відчув щось схоже на докори сумління, бо ж представився йому слідчим місцевої районної прокуратури». Ми попрощалися майже як два добрих знайомих. Чомусь мені хотілося вірити йому від першого до останнього слова. Наостанку я поставив йому питання, яке кілька разів під час нашої розмови просилося на язик. Чи були у нього з Нілою інтимні стосунки? Правда, попередивши, що він може не відповідати. Він подивився на мене здивовано і навіть обурено. Це я добре побачив, сутінки встигли перейти у ранній вечір. «Ми ж не були правдивими нареченими», – сказав він. «Мені жодного разу таке не спало на думку. Хоч доки я не познайомився з Лесею, то таки думав, що ми, може, і станемо ними». «Вибачте», – сказав я. Через десяток другий секунд після міцного потиску руки і короткого шляху порожньою вулицею я оглянувся і здивовано завмер, бо побачив, що він стоїть на місці і дивиться мені вслід. Мені здалося, що він хоче гукнути, щоб розповісти ще щось недоказане. Я відверто подивився в його бік, заохочуючи до цього, але Степан Колбун так само стояв на місці. Ми просто вбичили так добрих 5 хвилин, мов би змагаючись, хто кого перестоїть. Я не знав, для чого це йому потрібне. Може, він чекав, що я підійду до нього, але щось спинило мене. Ледве підняв ногу, аби зробити перший крок. Гукнути чи що, подумав я, але не зробив і цього. Всередині у мене народилася якась осторога. Щось таке, що різко суперечило щойно одержаним враженням про цього чоловіка. Я навіть подумав, чи не заготовлена його розповідь, на яку я так легко купився наперед. Але якщо так, то чому він стоїть і чогось чекає? Я таки не витримав і ступив крок до нього. Він, мов би, саме цього чекав, різко повернувся і пішов геть, швидко розтаючи у темряві. «А що, коли Нілу били за його завданням?» – подумав я. «Що, коли то він призначив її побачення на пустирічі біля річки?» Думка змусила мене пришвидшити ходу, далі побігти, намагаючись наздогнати свого недавнього співрозмовника. Проте нікого перед собою я не побачив, а спинившись, не почув нічиїх кроків. Степан Ковбун, мов би, справді розтав чи випарувався. Зненацька я подумав, що він може стояти за будь-яким стовпом чи деревом, і пішов до найближчого дерева, що був ваніло зовсім поруч. Нікого за ним, звісно, не знайшов. Здається, вперше за час мого перебування у Старій Вишні я боявся йти безлюдною вечірньою вулицею. І все ж ішов, пересилюючи бажання раз у раз озиратися. Ішов, бо чомусь був певен, що цієї ночі значно наближуся до розгадки якоїсь жахливої таємниці, яка має стосунок і до мене, неофіта цього дивного містечка. Перед тим я навідався додому, на швидку перекусив і завітав до моїх господарів. Я збирався подякувати Глорії за свідчення на мою користь. Вона також могла знати і навіть близько Нілу Трачук, адже в цьому містечку майже всі були між собою знайомі. В кімнаті Лори не світилося, але вона могла бути на половині батьків. Проте її не виявилося й там. Антон Петрович голосом, зляканим більше звичайного, пояснив, що Лора на ніч має залишитися у тітки та живе поблизу побуткомбінату.
Мати Глорії при цьому раз за разом кивала головою, наче боялася, що не повірю і поставлю ще якесь запитання. Я поквапився їх покинути. Такою гнітючою видалася атмосфера в маленькій кімнатці, переповненій старими речами. На шафі біля стола за ліжком лежали якісь клунки, мов би господарі збиралися кудись переїжджати. Я ледве не запитав їх про це, але стримався, хоча й відчув злість до цих маленьких, зляканих людей. Клунки лежали тут так само, коли я завітав до них уперше. Вхід наполовину загороджував старий розкарячений комод, недоречний на цьому місці. Обід стола, де на одному горбатилося троє напіврозсохлих стільців, два з яких мали по три ніжки. Тієї хвилини, коли я тупцював біля порога і наче на щось очікував, я подумав, що жодного разу ще не був у кімнаті Глорії. А втім, крізь вікно бачив, там, навпаки, панує зразковий порядок, на стінах красуються вишиті рушники, дві репродукції з картин, назви яких, втім, я пригадати не можу. На одній сцена у старовинному замку, на іншій – молода дівчина посеред саду. Третю репродукцію я знаю. Це відоме побачення біля криниці. Згадавши про ці картини, я пригадав іншу кімнату і спитав, чи знають вони про чергове самогубство у Старій Вишні. «Чому чергове?» – злякано спитала мати Глорії. «А хіба ні?» Моє питання повисло в повітрі, явно недоречне. «Вони щось знають», – майнула думка, – «знають про причину самогубства». Я вирішив іти ва-банк. «А чому вона задушилася, як ви гадаєте?» «Ви нас питаєте?» В очах матері Глорії майнув непідробний жах. «Вона боїться мого запитання, мене, а ще більше саму себе», – подумав я і здивувався. «Звідки виникло таке припущення?» «Так, я питаю вас». «Вибачте, але ми не знаємо», – сказала мати Глорії після невеликої паузи. «Звідки ми можемо знати?» – поспішив їй на допомогу чоловік. «Ось і все, порозумілися», – подумав я стомлено, і раптом збагнув. «За хвилину, якщо негайно не покину цієї захаращеної кімнати, у мене, напевне, не залишиться жодного відчуття. Я матиму вигляд вичавленого лимона». Звідки таке відчуття, я не міг би сказати, але втома ставала дедалі реальнішою. Вона навалювалася на мене, гнітила, гнула до землі. Я буркнув слова вибачення і поспішно вийшов. На дворі я спробував відновити сили. Дихав на повні груди і водночас відчував, як їх щось стискує. Мов би я був укинутий до приміщення з важким повітрям. «Чи не захворів я?» «Здається, ні, голова не болить, от лише ця несподівана виснаженість». Я так і не зміг дати собі ради. Тіло стало наче не моє, і я мусив зайти до своєї кімнатки, де все видалося якимсь нереальним. Здавалося, я вперше бачу всі предмети довкола. «Що зі мною діється?» – спитав себе, і, не знайшовши відповіді, впав на ліжко. Не знаю, скільки часу я пролежав у напівзабутті. Намагався про щось думати, щось пригадати. Крізь напівсон бачив дівчину, котра мене вела незнайомою вулицею. «Хто ви і куди мене ведете?» – хотів спитати, але не мав сили. А дівчина все вела і вела, вже майже тягла за руку, наполегливіше, впертіше, долаючи мій опір. «Чому я опираюся? Хто ця дівчина?» Я ставив ці запитання і не міг на них
відповісти. Нарешті побачив перед собою якийсь будинок. Тут живе Ніла, подумав я і отямився. Я лежав на своєму ліжку. Все було довкола надиво реальним. І саме ліжко, і стіна поруч із барвистим килимком на ній. Стіл і шафа. Книжка на столі, яку позавчора читав і мав читати ввечері після повернення з чергової блукачки. І все ж довколишня обстановка видавалася не такою, як завжди. Став шукати цьому пояснення і знайшов. Я неначе бачу все вперше, знаючи, що все це вже бачив, що все це мені знайоме. Втікаючи від запитання, що зі мною, я підвівся. «Треба йти». «Йти треба», – повторив я. За стіною почулися виразні голоси. Жінка щось питала, чоловік сердито відповів. Без сумніву, голоси долинули з кімнати Глорії. «Вона повернулася?» Я прислухався. Голоси змовкли, мов би стіни обклали ватою. Але хтось у кімнаті за стіною явно був. Обережно ступаючи, я так само обережно відчинив двері. Скрадаючись під стіною, дістався до сусіднього вікна. Воно було завішене. І все ж крізь шпаринку у шторі побачив батьків Глорії, котрі щось шукали у її кімнаті. Що вони могли шукати? Даремно питати про це, подумав я. А що, коли вони для того і відіслали Глорію до тітки, щоб зайнятися цим пошуком? Я відійшов від вікна, бо далі міг завважити хіба що метання силуетів. Так, наче там взялися грати у схованки. І тут же, підставивши лице пронизливому вітру, що вирвався з-за рогу будинку, засумнівався. Глорію відіслали, чи вона боялася зустрічатися зі мною? А якщо боялася, то чому? Адже вона мене захистила, порятувала. Але, знаючи час мого повернення, вона і інше знала. Я чув її квиління. Чому вона плакала, а точніше, за чим це був плач? Ось що мене зараз цікавить, збагнув я. Однак я не знав, де живе її тітка. Можна було хіба що навідатися до побуткомбінату, що я й зробив. Довкола продовгуватої двоповерхової споруди стояли такі самі одноповерхові будинки, як і по всьому містечку. Я пройшовся однією вулицею, другою, вдивляючись у вікна. У більшості будинків ще світилося, але жодної постаті, хоча б схожої на Глорію, не побачив. «Мій похід не має сенсу», – подумав я, опинившись у кінці другої вулиці. Довкола мене лежали порожні вулиці, наче ніхто на них не жив. «На що я сподівався?» – подумав я далі. «І що зі мною діється?» Глуха тиша була мені відповіддю. Впившись повінця цією дратівливою тишею, я вирушив туди, куди й мав піти. Місто наче бігло за мною і не могло нас догнати. Ось про що я подумав дорогою до крамниці господарчих товарів. Це враження то полишало, то посилювалось. Тоді я спинився, наче останній боягуз, озирався. Жодних кроків, жодної тіні. Стих навіть вітер, що шматував містечко цілий день. Тричі, а може й чотири рази, я ставав стовпом. Слухав тишу, а наслухавшись, погамувавши лють невідомо на кого, прямував далі. Думка про те, щоб повернути назад, як не дивно, з'являлася саме тоді, коли я йшов. Діставшись нарешті до крамниці, затемненої, як і все довкола,
Я потупцяв біля неї, позаглядав у вікна і, звичайно, нікого не побачив. Сів на сходинки. Зник чомусь страх, що супроводжував усю дорогу. Мені поки що нічого боятися, подумав і пошкодував, що не палю. У ці розтягнені хвилини цигарка допомогла б, адже чекати мені добрих 2-3 години, а може й більше, а може й усю ніч, якщо я помилився і ніхто не прийде. Проте я помилився зовсім в іншому, в тому, що мені доведеться довго ждати. Тихі-тихі кроки почулися не з боку вулиці, а з-за будинку десь за півгодини після мого приходу. Я вже трохи змерз. Поглянув на небо, випогоджене, вкрите мільярдами зір, і лише зітхнув. Переконавшись, що я не помилився, що кроки не причулися, я підвівся, готовий до опору. Невидимець завмер. Я почекав, скільки можна було. Хтось стоїть по обидва боки крамниці, зрозумів я. Цей хтось подвоєний, а може й потроєний. Мені лишається вибір – або піти геть, або ступити на зустріч небезпеці. Я вибрав друге. Принаймні, так я наближався хоч до якоїсь розв'язки. За першою стіною не було нікого, тому став обережно просуватися далі. Удар у потилицю був набагато легший, ніж можна було сподіватися. Швидше то був звичайний штурхан. Я інстинктивно нахилився вперед, тоді вдарили ногою у мої напівзігнуті ноги. Проте впасти не дали. Мене підхопили, дбайливо, проте невблаганно скрутили руки, відразу накинули на очі шматину, схожу на хустку. Далі грубі, дужі руки схопили за підборіддя, губи, стали роздирати їх. Я підкорився і розкрив рота. Майже відразу в нього полилося щось рідке, пахуче, схоже водночас і на вино, і на сироп. В голові шумить, все довкола немов рожеве. Справді рожеве, констатую я, бо мої очі остаточно розплющені, наштовхуються на рожеву стіну. Одну, другу, третю, четверту. Ба й стеля в кімнаті, де я був, теж рожева. Ані вікна, ні дверей. Підлога пофарбована рожевою фарбою. Кімната геть порожня. Лише під стелею висить одна єдина лампочка. Вона доволі яскрава, аж сліпуча, не інакше 150-ка. Де я? Як тут опинився? Мене зі зв'язаними очима вели кудись до якоїсь машини і посадили, очевидно, на заднє сидіння. Вже дорогою стало шуміти в голові, ноги обважніли, а все тіло обм'якло. І ось ця кімната. Я не зв'язаний, хіба що без куртки, у светрі, якого піддягнув, рушаючи в нічну мандрівку. Оглянувши кімнату, помітив, що стіни обклеєні рожевими шпалерами. Суцільний рожевий колір, без жодної квітки чи орнаменту, жодного натяку на двері. Але якщо мене сюди кинули, то двері такі повинні бути. Хвилину чи дві я міг поміркувати, як ліпше діяти в моєму становищі. Чекати, доки хтось не відчинить ті двері, чи шукати їх самому. Вибрав друге, бо ждати не люблю ні за яких обставин. Ліпше щось робити, ніж бути в ролі барана, приготованого до зарізу. Можливо, подумав я, намацавши двері, зумію якось скористатися з цього. Принаймні знатиму, з якого боку чекати небезпеки. До того ж, ця яскрава рожевість, підсилена потужною лампочкою, почала дратувати.
і я став методично, сантиметр за сантиметром, намагаючись рухатися безшумно, обмацувати стіни. Після того, як пройшов першу стіну, помітив, що шум у голові зник. Щоправда, у шлунку з'явилося легке відчуття голоду. Але це тільки посилило мій азарт. Намагаючись не дратуватися, я з подвоєною наполегливістю обмацував другу стіну. Результат був той самий. Жодного рубчика ззовні чи заглибинки під шпалерами.